Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Що потрібно знати про спорт та як будувати свої тренування, аби обов'язково стати чемпіоном? Сьогодні в нашій студії саме такі люди, які стали чемпіонами світу, і тренер, який вивів свою команду і вивів тих людей, які змогли гідно представити Україну. Отож, це Артем Коров'як, тренер та керівник спортивного клубу, майстер спорту України з рукопашного бою, і Даніїл Чернецький, чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств. Я дуже дякую, що ви сьогодні у нас. І добре, що ми зможемо поговорити саме на цю тему, бо бути спортсменом – це одне, а посісти гідне місце на чемпіонаті світу – це вже зовсім інше. Це дуже високий рівень, і ми про те, як його підтримати, будемо сьогодні говорити. Тож, пане Артеме, скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі вдається тренерам України зараз у війну виводити наших спортсменів на такий високий п'єдестал? Вітаю. Я тренер клубу «Вітязь». Це наш дитячо-молодіжний центр «Лідер», який виховує не тільки спортсменів, але багато напрямків розвитку та діяльності поза шкільної освіти. Наш клуб займається змішаними єдиноборствами та греплінгом. Звичайно, кожен рок з'являються нові спортсмени, котрі проходять усі, так сказати, рівні підготовки. Та щоб піднятися як можна вище, треба приймати участь у різних змаганнях. Це рівень уровня города, області, чемпіонату України, Кубку України та найвищий рівень – це міжнародні турніри. Звичайно, наш Даніїл Чернецький та ще наш один спортсмен Ростислав Костенко вибороли перше місце на чемпіонаті України та відібрались в збірну України по змішаним єдиноборствам. Формується збірна, котра прийняла участь у чемпіонаті світу, котра проходить в Греції. Дуже багато хлопців та дівчат, звичайно, та дівчат високого рівня наповнили нашу збірну та, як результат, отримали перше командне місце на чемпіонаті світу в Греції. Бачимо такі високі результати. До речі, ось хотіла якраз запитати, чи завжди так було? Чи от чомусь зараз у війну, в такі просто надскладні умови, коли в нас не було світла, коли ми не знали, як взагалі жити далі, наші спортсмени посідають найкращі місця на чемпіонатах Європи, світу і показують усім такі результати, про які ніхто не сподівався. От з чим це пов'язано, на ваш погляд, пане Артеме? Ви це розумієте, мабуть? Чому? Мені здається, що насамперед рівень дуже високий в Україні був завжди. Просто зараз на це, скажімо так, більше акцентують увагу. Але рівень наших спортсменів, як показує статистика, був доволі високий завжди. Все треба більше вкладувати в наших хлопців та дівчат. А вони все зроблять, як треба. І зараз ми це так побачили. Це не тільки в нас, та в других федераціях такий високий рівень. Перше командне місце – це не тільки в змішаних єдиноборствах. Взагалі, з різних напрямків спорту та не тільки спорту демонструють високий рівень. Це говорить о чому? Про те, що в нас дуже талановиті люди, в нас талановита молодь, треба вкладувати. Більше на них звертати уваги не тільки тренер, звичайно, він перший, хто звертає увагу, родителі, тренер, та й країна повинна звертати на них увагу. А результат, він буде. Все буде добре. Даніле, а от скільки у вас вже є таких медалей з першим місцем? Це моя саме головна нагорода в моєму перша. Житті. Ну, бачите, я про що я кажу, що якраз цього року Даниїл, наприклад, отримав золоту. Минулого року були інші спортсмени, які теж перше місце вибороли, чи ні? Ось я хотіла вас якраз запитати, чи це зараз такий став період, чи завжди, ви кажете, що завжди у нас були високі такі результати. Ось перші місця минулого року, позаминулого, там 5 років тому, чи так було завжди?
Так, можна відмітити, наприклад, наші спортсмени клубу «Вітязь» завжди демонструють високий рівень, невзираючи на те, що невелика команда, але ми завжди попадаємо в збірну. І в нас є не тільки аматори, насамперед це аматорський вид спорту. У нас є і професіональні спортсмени, які виступають вже як професіонали на дуже високому рівні. В 19-му році, в 19-му році наш спортсмен Ситник попав в збірну України, котра виступала на чемпіонаті світу. Дмитро Ситник виступав в збірної в ваговій категорії 84 кілограми. Збірна України виступала на чемпіонаті світу в Сінгапурі. Це також міжнародна аматорська ліга «Гама». І Україна в 19-му році здобула перше місце. Угу. Ми зараз покажемо. Та ще не так давно в Америці, здається, полгода назад, наша збірна також показала дуже високий рівень. «Гама» – ось якраз це той вид змагань, які були в Греції. І ось так виглядає ця медаль. Так, Даниїл, це для вас вагомий вже внесок у ваші здобутки загальні. Скільки ви років займаєтеся цим видом спорту? 4-5 років, десь так. І це за 4-5 років можна вивести вашого спортсмена. Це до вас, пане Артеме, в переможці? Взагалі, він вже готов це зробити, був года півтора назад, це точно. Просто так не було, така ситуація, що не було можливості виявити і звозити його на чемпіонат світу. Тобто, ми робимо висновки які? Що наші спортсмени насправді можуть іще більше, 2 або 3 рази. Лише дайте можливість, тобто треба знайти гроші, щоб поїхати на змагання. Це дуже просто. Це дуже просто. І знайти, можливо, якесь спорядження. Хоча мені здається, що і без спорядження вдається зробити все, що потрібно, так? Але сьогодні це дуже складний вид спорту, і рівень у всьому світі дуже зріс. І треба все-таки мати і високий технічний рівень, тому що технічне оснащення, оснащення залів, оснащення, необхідна екіпіровка, тому що це може напряму виявляти, показувати високий рівень та допомагати спортсменам більш рости та менш травмуватись. Угу. Даниїл, а в тебе травми є якісь? Були, коли ти займався в собі в цей час? Були якісь складні, що ти не зміг після того вже займатися? Ні, без медичного втручання. Саме такі, легкі, скажімо так. Угу. От цього року ти, коли вже поїхав на змагання, ти бачив, що ось є супротивники, є ті люди, які будуть з тобою виборювати перше місце. От розкажи саме про це. І що тобі треба було зробити, щоб бути першим? Я не знаю, чому, але з нашою збірною я був самий спокійний. Взагалі, я розумів, що я виходжу на бій, в мене є достатній багаж знань для того, щоб перемогти. Я подивився на своїх суперників, в мене було у сітці 2 казаха та 1 грек. Перші 2 поєдинки я закінчив у першому раунді достроково, а останній бій прийшлось повозитися. Проти мене вийшов дворазовий чемпіон світу та дворазовий чемпіон Азії з Казахстану, представник Казахстану. Я його закінчив теж достроково, але у другому раунді задушливим прийомом. Угу. Тобто ти вже бачив, що потрібно, яке рішення прийняти саме тут, так, із цим спортсменом. З будь-якої ситуації можна було знайти вихід. Тобі, можливо, потрібно тренувати не тільки твої технічні здібності, а ще і добре поміркувати, що саме підійде для цього спортсмена, що ти можеш використати. Так, дійсно. Наприклад, перед другим греком я 20 хвилин розминався так, будто я олімпійський чемпіон по боксу. Я його, скажімо так, обманув. Та коли тільки почався бій, він у перші секунди ринувся мені в ноги, а боротьба в мене на досить високому рівні, і я його там перехитрив та
зробив йому задушливий прийом. Ти бачиш, тобто ти так схитрив трошки. Так. Правильно, це, мабуть, є така тактика. Аналітика – це професіоналізм. Так. Професіоналізм, аналітика бою, називається так. Да, звичайно. Тобто ти там же показав йому, що ти будеш робити, нібито, так? А ось ти переглядаєш турніри минулих років? Звісно, по декілька разів. Я іноді дуже незадоволений, тому що кожного разу, коли я придивляюся свої старі поєдинки, я розумію, що зараз я вже на достатньому рівні, щоб показати ще ліпший і ліпший результат. Тобто кожного разу, коли я передивляю старі відео, то мене аж воротить якось. Тобі хочеться стати ще кращим кожного дійсно, разу? Дійсно, так. З кожним днем я почуваю себе більш впевненим. Я знаю, що в мене досить великий багаж знань для того, щоб посідати нові і нові вершини. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Скажи, будь ласка, Даниїл, ти коли вже от зараз здобув таку велику перемогу, які в тебе перспективи на майбутнє? Чи розкрились перед тобою дороги, чи є інші можливості, чи все ось так от залишилося, все одно ти розраховуєш лише за свій кошт поїхати на змагання, тобто немає підтримки, допомоги, нічого? Якщо такого брати змагання більш високого рівня, тобто чемпіонат Європи, чемпіонат світу, то зараз, під час війни, мені все одно треба виділяти свої кошти для того, щоб поїхати. Але зараз відкриваються можливості у тому плані, що з'являються полупрофесійні поєдинки там, де мене вже запрошують. Тобто в нас є такий клуб, як «Ватага», вони організовують полупрофесійні бої, полупрофесійні, професійні. І тобто, якщо тільки буде турнір якийсь проводиться по дорослим, то там зроблять категорію юніорів, та я там буду виступати у перших рядах. Угу. І ти в майбутньому хочеш пов'язати своє життя зі спортом? Так, це зараз вирішується. В мене є два направлення, тобто піти на пілота, на пасажирські лайнери, чи вже залишитися у спорті остаточно. Але для того, щоб залишитися у спорті, мені треба така міцна подушка, для того, щоб я розумів, мені потрібен спонсор. Це раз. Без грошей далеко у цьому спорті не уїдеш. Та впевненість у тому, що мені це подобається, скажімо так. Зараз у моєму житті такий період, що дуже переживаю за те, щоб не обрати справу, до якої у подальшому житті в мене не буде лежати душа, знаєте. Якщо зараз виберу пілота, а потім подивлюся на тих хлопців, які зі мною займалися в залі, і вони стануть там чемпіонами UFC, да, Беллатора, то Пожалкуєш, можливо. Да. Але ж сумісно продовжувати заняття спортом і вчитися ти можеш поки що? Поки що можу, але у майбутньому, тобто я розумію, що це неможливо поєднувати дві справи. Пілот, коли в тебе 300 пасажирів позаду тебе і від тебе залежить їхнє життя, то це неможливо. Тобто треба, пілоти – це вічні студенти, вони постійно навчаються, здають якісь іспити. Тобто, це таке. Ну, все одно, обрав благородні справи, дуже серйозно підходиш і до одного, і до іншого напрямку, навіть з вибором. І це дуже добре, що зараз ми виховуємо таких спортсменів. Чи ви даєте психологічну допомогу тим людям, які у вас в залі, щоб вони розуміли, хто перед ними, наприклад, на рингу буде стояти, щоб вони були вже готові, отак, от як Даниїл, наприклад, от як він каже, я був спокійний з самого початку, тобто мені не було за що хвилюватися. Це все дуже просто. В нашому клубі, в клубі є така система, що в нас є молодша група, є, вони підростають, приходять більш старша група. Але там також є хлопці там 10 років, 14 років, і хлопці, які вже старші, старше 18 років, та є хлопці досвідчені, професіонали. Вони займаються разом. Тобто молодша група, молодші хлопці смотрять на більш старших, більш досвідчених, та вже можуть переймати від них великий досвід. Наприклад, Даниїл Чернецький тренується разом з чемпіонами України, з професійними спортсменами. І спаринги з професійним спортсменом старше 18 років, котрий показує дуже величезний рівень професіоналізму на всіх рівнях. На всіх рівнях. І боротьба, і ударна техніка, все. І аналітика висока, скорість мислення. І все це дає багатий, огромний багаж.
Потім він після них він розуміє, що для нього не складно буде. Він просто проходить як через двері і все. А тобі в житті, в звичайному, допомагає саме це, якраз та аналітика, фізична підготовка, та мужність, яку ти вже виховав у собі? Це вже більше йде як авторитет. Коли я був трьохразовим чемпіоном України, тобто це вже звучало досить міцно, да? Але коли я став вже чемпіоном світу, то усе моє оточення почало розуміти, тобто, ого, нічого собі, чемпіон світу, це вже не такий досить великий статус. Наприклад, навіть ходжу по школі, да, і на мене дивляться, кажуть, чемпіон світу. Ну, тобто це дуже сильно підбадьорює та дає мотивацію, тобто йти далі. До нового. Але ж є такі, мабуть, люди, які хочуть перевірити, наскільки ти чемпіон, чи я маю на увазі тут на вулиці, так, чи десь? Наприклад, можна поставити змагання. Ось приходили на цих вихідних, це чемпіонат області. У розділі греплінг зі мною відмовилося виходити два бійця. Тобто вони просто не бачили сенсу. Да, вони просто не бачили сенсу зі мною виходити, тому що я був у цій формі, у формі збірної України. Тобто я виходжу і ну, вони просто не бачать сенсу зі мною боротися. А скажи, Даниїл, я так запитую, знаєш, як буває, коли спортсмен дуже високого рівня, але у повсякденному житті він не може, наприклад, підняти на когось руку, там, чи, наприклад, от коли треба захистити когось, так? Чи бували такі випадки, коли, ну, справді, ми розуміємо, у тебе величезна відповідальність, ти маєш перевагу і фізичну, і, знаєш, технічно багато прийомів, тобто тобі потрібно на вулиці дуже бути обережним. Дуже стриманим, так, тому що мої роки розцінюються як холодна зброя, та на вулиці я не можу їх використати, якщо, наприклад, мене хтось образить, да, яким словом, ліпше я промовчу та піду собі далі. Чим я йому зараз наб'ю пику, то буду далі нести відповідальність. Так, так, ну тобто таких випадків в тебе і не було? Чи траплялося? Траплялося, але я на це реагував досить спокійно. Це дуже добре. Знаєш, тобі, окрім того, що доводиться в собі виховувати ці якості, ще потрібно і виховувати терпіння величезне. Да. Дуже сильно силу волі. Так, я розумію, що це може бути по-різному. Ось, але дуже добре, що ти завжди виходиш переможцем і в таких ситуаціях. Тому ось так ми гідно можемо виховати наших спортсменів. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую за те, що отримали для України найвищі результати і нагороди, що виховуєте таких спортсменів, що ви, незважаючи ні на що, йдете вперед. І будемо далі спостерігати і тримати за вас кулачки, щоб надалі у нас було дуже багато перемог на усіх рівнях. І на спортивному також. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.